Вітаю вас, друзі. Нарешті перейдено ті самі червоні лінії. І так ще один Рубікон пройдений. Діло дійсно пахне Третьою мировою. Росіяни дуже ображені на президента Франції Еммануеля Макрона. Кажуть, він ті самі лінії перетинає. Політичний вискочка, який вдруг вирішив возомнити себе ще ко всьому і Наполеоном. У зв'язку із цим у них виникають дуже різні емоції, але насамперед... Страшно, насправді. Це просто страшно, да? Всім. І щоби страшно було не тільки росіянам, російські пропагандисти погрожують усьому світові. Я не розумію, що всі умруть. Умре не тільки Париж. Всі умруть, якщо почнеться ядерна війна. І усе це тому, що Макрон сказав, що гіпотетично колись у майбутньому може постати питання відправки військ до України. Це усе почалося із того, що позавчора у Парижі Макрон провів зустріч із більшістю європейських лідерів. Питання було тільки одне – посилення підтримки України. Як пояснив сам Макрон, європейські партнери мають надавати Україні більше озброєння, тому що на американців не можна розраховувати. Est-ce que nous devons déléguer notre avenir à l'électeur américain? Ma réponse est non, quel que soit son vote. Donc on n'a pas à attendre le résultat. C'était le but de cette réunion d'aujourd'hui, c'est pour ça que je l'ai voulu maintenant. N'attendons pas de savoir quelle est l'issue de ce résultat. Самі по собі заяви це, звісно, прекрасно, але нас із вами більше цікавлять дії. І такі наче також є. Макрон створює коаліцію для постачання Україні озброєнь середньої та великої дальності. Ну і саме опасне, звісно, предоставлення Україні дальнобойних систем оружия. Можливо, гіпотетично нам навіть дозволять бити цією зброєю по території так званої Росії, але це не точно. Проте це не заважає росіянам вже мріяти про те, як ми знищимо дитячий садочок у Білгороді. Для того, щоб ця країна могла вести терористичні атаки важніших інфраструктурних об'єктів і критичної інфраструктури Росії, в глибині є європейської частини. Та найбільш обговорюваною темою, причому не тільки серед російських пропагандистів, а й у багатьох країнах Заходу, стала пропозиція чи то припущення Макрона. Як повідомляє видання Reuters, Макрон заявив, що під час організованого ним саміту у Парижі лідери європейських країн обговорювали питання щодо спрямування до України своїх військ, але наразі відсутній відповідний консенсус, проте, за його словами, нічого не можна виключати у майбутньому. Поразка так званої Росії є необхідною для безпеки та стабільності Європи, зазначив Макрон. І я, коли усе це прочитав, то дуже сильно здивувався, тому що невже оці слова сказав той самий Макрон, який напередодні повномасштабного вторгнення говорив оце? Ні, безпечності для європейців, якщо немає безпечності для Росії. Заява Макрона стала надзвичайно резонансною. Її почали обговорювати у багатьох країнах світу, і лідери наших держав. Партнерів поспішили одразу казати, що ні. Вони точно таких планів не мають. А президент Джо Байден чітко заявив, що США не надсилатимуть свої війська до України. І також генсек НАТО Єн Столтенберг виключив будь-яку присутність сил Альянсу в Україні. Згодом висловився на цю тему також і міністр закордонних справ Франції. Він зазначив, що коли ми говоримо про відправку військ на територію України, то йдеться не про відправку їх для ведення бойових дій, а для, наприклад, виробництва боєприпасів. Нам треба розглянути нові дії на підтримку України. Вони мають відповідати дуже конкретним потребам. Я маю на увазі, зокрема, розмінування, кіберпростір та виробництво зброї на українській території. Деяких цих дій можуть вимагати присутності військових на українській території, не переходячи до участі в бойових діях. Але ключове твердження Макрона він усе ж таки знову процитував. Нічого не можна виключати. Це була і залишається позиція президента республіки. Доволі швидко на заяву Макрона відреагувало також і Міністерство закордонних справ так званої Росії. Сергій Лавров сказав, що це дуже погана ідея і краще європейцям подумати. Ті, хто такі мислі не то, що висказує, а навіть допускає в своїй голові, вони повинні все-таки цю голову употребляти на більш раціональні, на більш безпечні для Європи. Ну а на російському телебаченні були більш категоричними і вже зробили висновки наперед, що рішення точно ухвалене і взагалі у Європі усі мають таку ж позицію, як і Макрон. З'явилася Європа така
Макронізація Європи. Насправді те, що пропонує Макрон у найближчій часовій перспективі, дуже малоймовірно. Україна сама не розглядає варіантів введення іноземних військ на свою територію, але це не усе. Європейські держави і не готові до великої війни, і дуже бояться її. І, скоріш за все, вони не ухвалять подібних рішень, знову ж таки, найближчим часом. Але війна Росії із Североатлантичного альянсу стане неизбежно. Якщо наші партнери не будуть надавати Україні необхідні обсяги озброєння і боєприпасів, то тоді дійсно війна так званої Росії проти НАТО буде неминучою. Днями Владимир Путін підписав один дуже цікавий указ. Указ про створення Московського та Ленінградського військових округів. І це точно не для війни проти України. І наш слово благодарності. Дякую. Росіяни на перспективу, звісно, готуються до війни проти держав-членів НАТО. Це не є зовсім секретом. Проте у той самий час вони розповідають, що це НАТО готується до війни із так званою Росією і навіть вигадують фантастичні сценарії. Два тральщика мінних британських, які повинні участвувати в ученнях в Арктичному регіоні, оснастити українськими екіпажами для галочки. І щоб вони провели атаку, словно, на Северний флот. Багато європейських держав також заявляють, що так звана Росія може напасти на них у разі, якщо Україна буде послаблена або програє війну. Колишній міністр закордонних справ Литви каже, що у разі, якщо так звана Росія нападе, то вона може забути про Калінінград. Екс-глава МІД Прибалтійського Дмитрофа Лінкевичус уже фантазирує о захваті нашого Калінінграда. Мол, якщо Росія осмелиться бросить визов НАТО, то Калінінград, цитата, буде нейтралізован першим. Російські пропагандисти і не заперечують можливих планів так званої Росії напасти на країни Балтії і, як завжди, погрожують тут нічого нового. По правилам, першими будуть нейтралізовані Вільнюс, Ріга і Таллін. Так що лучше би прибалти помалкивали. Похизувалися на російському телебаченні також і великими зовнішньополітичними досягненнями Владимира Путіна. Швеція завжди була нейтральною країною, тепер вона член НАТО і там є американські бомбардувальники. І от Швеція вже вовсю превращається в плацдарм Западу для війни з Росією. Посмотрите на авіабазу «Калекс». Всього 340 кілометрах від нашої границі прилетіли два американських бомбардувальника B-1B. Владимир Путін впроваджує таку успішну зовнішню політику, що усі обов'язково дослухаються до його прохань. Без всяких хитростей. Ми просто прямо поставили вопрос. Що ніякого движення НАТО на восток далі бути не повинно. Але менше з тим, справа дуже серйозна. Якщо Сполучені Штати Америки і надалі не будуть надавати допомогу Україні, то ситуація на фронті суттєво погіршуватиметься. І тоді питання збройного протистояння так званої Росії проти держав-членів НАТО стане не питанням гіпотетичним, а тільки питанням часу. Що стосується допомоги Сполучених Штатів для України, то учора Байден провів зустріч із лідерами Конгресу. Насправді ця зустріч була потрібна тільки для того, аби усі її учасники, включно із республіканцями, переконували тільки одну людину – Майка Джонсона, спікера Палати представників, що треба надати допомогу Україні. Як сказав Чак Шумер, який, власне, нещодавно повернувся саме з України, він сказав, що усі на цій зустрічі, окрім Майка Джонсона, дуже пристрасно і наполегливо намагалися довести Майку Джонсону, спікеру Палати представників, чому допомога Україні потрібна вже зараз. Після цієї зустрічі у риториці Майка Джонсона, який, я нагадаю, є підконтрольним Трампу, мало що змінилося. Хіба що раніше він казав, що взагалі не винесе питання допомоги Україні на голосування у Палаті представників, а тепер каже, що спершу іще треба проголосувати за безпеку кордону та за фінансування уряду. Я дуже чітко сказав президенту та всім присутнім у залі, що Палата представників активно шукає та досліджує всі різні варіанти щодо цього, і ми зробимо це вчасно. Але знову ж таки, першочерговим завданням країни є наш кордон і забезпечення його безпеки. Це катастрофа, і вона повинна припинитися. Сьогодні Палата представників повертається із канікул до своєї роботи, і я думаю, що протягом найближчого тижня-двох буде вже остаточно зрозуміло. Та, скоріше за усе, Майк Джонсон і далі буде блокувати допомогу для України. Але у такому разі є іще один цікавий варіант.
варіант. Якщо у Палаті представників знайдуться голоси для того, щоб розпочати процедуру імпічмента щодо спікера Палати представників, то тоді винести питання допомоги для України можна буде без його згоди. Ну а у Білому домі переконані, що голоси у Палаті представників вже точно є. Ми переконані, як неодноразово казали, що якщо Палата представників просто проведе голосування щодо допомоги Україні, вона буде ухвалена. І поки триває оцей політичний цирк, ціною якого є життя українців на фронті, точаться і далі дуже важкі бої. Росіяни продовжують наступати на більшості напрямків. Учора вони знову намагалися атакувати село Роботине, точніше те, що від нього залишилося. Штурм зупиняли у тому числі за допомогою ваших дронів камікадзе. Ми із вами, звісно, не можемо замінити американську допомогу, але ми можемо давати нашим силам оборони нові додаткові можливості і продовжуємо це робити. Вони мають надзвичайно велике значення на війні не тільки тому, що вони ефективні, а й тому, що нам бракує інших видів озброєння. І тому я закликаю вас вкотре, беріть і долучайтеся. В описі до цього відео є усі необхідні реквізити, закидуйте на дрони, дронів треба набагато більше, потрібно, щоб у нас було їх стільки, щоб можна було кожному окупанту відправити по дрону у пику.